За сюжетом троє дітей із великого міста потрапляють у Карпати і згадують легенду про скарби Довбуша. Вирішують їх відшукати. Олеся пропонує віддати золото у дитячий будинок. Друзі її підтримують, бо Василь також колись був у сиротинці. Карпатські старожили розповіли школярам, аби знайти скарби Довбуша, треба триматися разом і мати добре серце. Діти повертаються у минуле, там самопришок Олекса допомагає їм побороти нечисту силу. Відкриваєш скарби, гірський цар, гірдух. Працювати над виставою у 22-й школі почали наприкінці минулого року. Від успіху прем'єри та від своїх ролей юні актори у захваті. Це роль такої доброї, лагідної дівчини, якою хоче стати кожна дівчина, я думаю, щоб бути такою ніжною і доброю. Тобто можна було легко вжитися в роль. Роль мені ця дуже подобається, і сама вистава теж дуже гарна. Багато повчального характеру в ній є. Персона Олекси Довбуша, запевняють школярі, заслуговує поваги. Це відважний опришок, який бореться за добро в світі. Це так, як Робін Гуд, він забирає, допомагає бідним, хоче, щоб світ був рівний, не ділився на багатих і бідних. А деякі елементи вистави, кажуть, хотіли б перенести і у реальне життя. Найбільше сподобалися опришки, то що як вони, наскільки вони були сміливими, спритними. Хотіли б, щоб зараз були такі опришки. Так, дуже. Народний театр «Дивосвіт» працює у 22-й школі Тернополя із 1995-го. За цей час тут ставили вистави сучасні, класичні, щороку інші вертепні програми. Без участі «Дивосвіту» не відбувається жоден шкільний концерт. Із двома групами акторів-школярів тут займаються щодня. У театрі, крім режисера-постановника, є музичний керівник і художник-декоратор. Костюми ж створюють разом. Ми дуже завдячуємо батькам тих діток, вони також вечорами приходять, разом працюємо, шиємо. Мабуть, це і здружує наш колектив. Народний театр «Дивосвіт» тільки цьогоріч виступив уже 17 разів. Завжди раді грати там, де їх раді бачити. Ми починали з благодійних, це будинку перестарілих, перший, потім для людей онкохворих, це по лікарнях, по організаціях, де нас хочуть бачити, запрошують.